Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Щоденно в країні в середньому 9 людей гине в результаті ДТП. За минулий рік загалом загинуло 3350 осіб. Для прикладу, приблизно стільки ж людей проживає в селі Чернихівці Збаразького району. Отож, сьогодні в програмі говоримо про те, як зменшити кількість ДТП на Тернопільщині. І у нас в гостях Богдан Шевчук, начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області. Я вас вітаю. Вітаю. Отже, почнемо ми із загальної статистики по Україні. Я попрошу режисерів зараз показати нам на екрані. Ми бачимо, що загалом з 2006 року по 2018 рік зберігається високий рівень аварійності, кількості ДТП. Зараз у 2018 році було зафіксовано загалом по Україні 150 тисяч. Якщо говорити про ДТП з постраждалими, в 2018 році 24 294. І про постраждалих, як я говорила, ДТП з важкими наслідками, зі смертельними наслідками, точніше, 3350 загалом по Україні. Хочу, аби ви розповіли, яка ситуація в нас по області. Якщо брати нашу Тернопільську область, то станом на 31 грудня за 2018 рік в нас, в принципі, йде зниження дорожньо-транспортні пригоди порівняно з 2017 роком. Але якщо це в цифрах брати, то в нас трапилось дорожньо-транспортних пригод 2222 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими 423. Де травмовано 555 осіб і 85 дорожньо-транспортних пригодах – це загинуто людей. Якщо по всіх критеріях і по потерпілих, і травмованих, то ми йдемо на зниження. Якщо брати з травмованими, то більше 35% ріст, тобто зменшився. А якщо брати ДТП за участю з загинутими особами, то в нас, на жаль, плюс. Минулого року у нас становило 76 дорожньо-транспортних ДТП з такими особами, де було загинуто 76 людей. На даний момент в нас 85 і вже плюс цього року 5. А перш ніж ми розпочнемо говорити про те, чому така висока аварійність, я пропоную ще прокоментувати дорожньо-транспортні пригоди в нашій області останні із важкими наслідками. Прошу показати нам зараз відеоматеріал. Надійшло повідомлення на лінії 102 про те, що на автодорозі М-09 неподалік міста Зборова водій автомобіля Рено не справився з керуванням і також здійснив зникнення з автомобілем Volkswagen з бусом. За попередньою інформацією, за медичною допомогою звернулося 5 осіб. Вчора о 17:20 достала на швидкої допомоги пацієнтка Трачук Соломія, 21 рік, з місця ДТП. Діагностовано і поєднано тороко-скелетну травму, висловлено закритий струс, закрито-черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом лівої стегнової кістки, забій грудної клітки і малий пневмоторакс зліва. На даний час пацієнтка знаходиться в операційній і зараз буде ургентно прооперована. Їй буде виконано металосто-синтез стегнової кістки. Вчора так само після близько 17:40 доставлено швидкою допомогою ще двох пацієнтів з даної ДТП, це чоловік з жінкою. Вони оглянуті суміжними спеціалістами, оглянуті нейрохірургом, лікарем-ортопедом-травматологом. Їм виставлено поверхневі травми, забої м'яких тканин. В стаціонарному лікуванні немає потреби, вони не потребують, вони скеровані на амбулаторне лікування за місцем проживання. Вчора близько 17 години на лінію 102 надійшло повідомлення про ДТП з потерпілими на автодорозі М-12. За попередньою інформацією, водій автомобіля Hyundai, який рухався в напрямку міста Тернополя, за попередньою інформацією, не витримав безпечної дистанції, швидкості, виїхав на зустрічну смугу, здійснив бокове зіткнення з автомобілем Volkswagen і в результаті вже чого далі виїхав на зустрічний рух і здійснив лобове зіткнення з автомобілем Nissan. На превеликий жаль, водій автомобіля Hyundai загинув на місці пригоди, а пасажирку автомобіля доставлено в медичний заклад. Також за допомогою звернулися водій і пасажир автомобіля Nissan. Обставини події встановлює слідчий.
А то що відомо станом на сьогодні? Станом на сьогодні, якщо ми беремо першу подію, це М09 дорога. Дійсно, автомобіль марки «Рено» виїхав на зустрічну смугу, тобто порушуючи правила дорожнього руху, там суцільна смуга, 1-1 розмітка, також не дотримувався дистанції, здійснив зіткнення з автомобілем Volkswagen Transporter. В даній ДТП 5 потерпілих, один в тяжкому стані, в реанімації до сих пір. Зараз чим він вийшов з реанімації, мені невідомо, але інші потерпілі, там було 5 потерпілих, ЗЧМТ, струс мозгу, рвана рана ноги була. От, в Данії дорожньо-транспортні пригоди жителі Чернівецької області, Тернопільської області і Львівської області. От. Стосовно цієї події, наш глядач у соцмережах написав такий коментар: там немає знаку про закінчення смуги руху. Водій автомобіля «Рено» рухався в крайній правій смузі в напрямку Тернополя. Несподівано смуга руху закінчилася. Водій крутнув рулем, щоб не злетіти з дороги, і його занесло на зустрічну смугу. А чи можете ви якось спростувати чи підтвердити інформацію про відсутність знаку? Відсутність знаку на даній дорожній дорозі М09. Всі дорожні знаки виставлені. От там розмітка була, поновилася. На даний момент зробимо обстеження, перевіримо додатково цю інформацію, чи дійсно там не було знака, чи його звідти прибрали. От. І дамо вам відповідь. Дякую. Ще про аварію в Ступках. В Ступках аварія. Дійсно, також дорожньо-транспортна пригода, яка трапилася в нас в Ступках. 17.08 було повідомлення на лінію 102. Дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів. Перший Hyundai Accent виїхав на зустрічну, тобто чи йшов на обгін, перевищив швидкість, виїхав в лобове зіткнення з іншим транспортним засобом, який рухався навпроти йому. Після чого тобто бокове зіткнення відбулося, після того бокового зіткнення інший транспортний засіб врізався в ДТП в ще один автомобіль. Під час дорожньо-транспортної пригоди водій першого автомобіля Hyundai Accent, як виявилося, 92-го року народження, загинув на місці, інші водії-пасажири отримали тілесні ушкодження. Розкажіть, будь ласка, які основні причини саме важких ДТП? Основні причини, якщо брати це з летальними наслідками, це в нас наїзд на пішохода. Як практика показує, на пішохідних переходах або регульованих, або нерегульованих. Тобто або все-таки десь це порушення водіїв, так, а не пішохода? Так, це порушення водіїв, але частково тут потрібно, якщо десь людина перебігає дорогу не в встановленому місці, от, чи в темну пору рухається попри дорогу без світловибиваючого жилета чи інших предметів, то водії, знову ж таки, вона є їхня, бо вони мають дотримуватися швидкості, інтервалу, бокового, дистанції, бути уважним. Тобто це в правилах дорожнього руху все написано. Інше – це не проїзд маневрування, проїзд перехрест, швидкість, інтервал і дистанція. Це проїзд перехрестя на жовте світло, так? Проїзд перехрестя взагалі будь-яке, тому що наші водії, вони приїжджають навіть на жовтий мигаючий світлофор, таким чином потім стверджують поліцейським, що він завершував маневр, а інший водій з іншого боку завершував маневр. Тобто це аварійна ситуація, водій має чітко їхати на зелене світло, і якщо вже бачиш, що є мигаюче, щоб уникнути дорожньо-транспортної пригоди, або, знову ж таки, не здійснити аварійну ситуацію для іншого учасника, потрібно зупинитися і почекати. Про заходи, які мали би вплинути на зменшення кількості ДТП. У 2018 році, для прикладу, був знижений поріг допустимої швидкості 60 км до 50. Чи дало це якийсь результат? Ну, якщо ми дивимося 18-й рік, беремо, дійсно, у нас є зниження дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, але водії не виконують майже, трошки нехтують правилами цими дорожніми рухами. На це є прилад рукам, який в кінці у нас він з жовтня місяця працює, є певні напрацювання результати. Зараз ми чекаємо ще додаткових два прилади, які будуть. Наразі він один. Один. У нас поки що один, він знаходиться на М09 дорога міжнародного значення. Також ми будемо ще виставляти додатково на сторону Хмельницького і на сторону Чернівців. Тобто теж М19 траса.
і М-12. На М-09 це там якраз відбувалася ця аварія, остання, про яку ми говорили. Тобто це вважається одна з найбільш аварійних ділянок в області, правильно? Вона являється так, дійсно. Зокрема, це було і літом, коли проводилися там ремонтні роботи. Камінці, дуже багато було скарг на те, що камінці вилітають з-під коліс, і тому вона була аварійно небезпечною. І також дуже було транспортних пригод. Насамперед, це в населеному пункті Озерна, де був так званий, як так можна назвати його, світлофор. На даний час там зробили, облаштували і зупинку автобусну, і облаштували нормальний, який функціонує, світлофор. От, і також там ми поставили прилади з руками, які поліцейські вимірюють швидкість. Таким чином, на даний момент, в даному місті, у нас поки що ДТП з потерпілими від того часу не було. Можете взагалі назвати кількісно, які результати роботи трукамів, задіяння їх патрульними? На даний час труками працюють в нас з грудня місяця. На даний момент поліцейськими складено близько 350 адміністративних матеріалів за порушення швидкості. Єдиний мінус лише в тому, що штраф за низький, правильно? Штраф, якщо 20 кілометрів перевищує водій, це 255 гривень, якщо більше 50 кілометрів, це 510 гривень. На вашу думку, який має бути виправданий штраф, аби водіїв це стимулювало таки не порушувати це перевищення, не перевищувати швидкість? Ну, я так зразу не можу сказати, але я думаю, що як будуть штрафи, хоча б мінімальна зарплата, то, тобто того водія, який керує. Дуже зараз багато скарг, кажуть, що десь там стоять те, як колишні працівники, але знову ж таки… Є попереджувальні знаки, так? Так, є знаки для цього, всі це знають, ми це в відкритому доступі, ми не ховаємося, ми облаштували автомобіль, на проблискових маячках стоїть, конуси, все видно, все прозоре. Тобто тільки їхати і не порушувати, а переважно обіжаються водії, які дійсно порушують або десь були притягнуті до відповідальності. А де плануєте ще встановити камери, якщо вони будуть, дві додаткові, в яких ділянках? В ділянці, якщо брати Хмельницьку М-12 дорогу, це траса буде від заправки ОКО з Барівського кільця і до, майже аж до кордону з Хмельницьком. Тобто переважно це буде Сміківці, Романове село і в ту сторону. Якщо брати трасу М-19 в напрямку Чернівців, то ми будемо розміщувати також це, як і село Кровінка, поблизу Теребовля. Там також досить багато. Так, там поворот є, там є знаки також, що різкий поворот, зниження є, але знову ж таки водії цього не дотримуються. Вони, як бачимо, останні ДТП, які там були недавно, що то в'їжджають в кювет. Тобто на цьому самому повороті. Також будемо в Теребовлі ставити і в Чортківський район. Які в нас ще є ділянки, в яких найчастіше відбувається ДТП і чому? Якщо брати це по місту, то в нас перехрестя, найбільші перехрестя, це і Злуки, 15 квітня, це і Живова вулиця, насамперед Степана Бандери. От, в принципі, насамперед, це десь неуважність водіїв. Десь один не зрозумів, виїжджаючи, тобто не давши перевагу іншому водію, який йде по головній вулиці. От. Десь неуважність, не подивившись в бокове зеркало, чи вліво, чи вправо. Тому воно спричиняє. Якщо брати статистику по Тернополю чи по області, найчастіше трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Це або швидкість, або десь інтервал, дистанцію. Близько під'їхав, водій чи скотився, чи десь різко загальмував, водій інший, який рухаючи ззаді, позаду, він не врахував цього. І тобто такі бувають інциденти. На вашу думку, в 2019 році, яким чином можна ще вплинути на зменшення кількості ДТП? Чи потрібно більше патрульних, чи потрібно збільшувати штрафи? Який це має бути комплекс дій? Комплекс дій повинен бути тоді, запрацює, коли буде нормальна фото-відеофіксація, тобто автоматично. Не тільки, так як приклад, ми беремо, що зараз стоїть трукам, всі це знають, і де він стоїть, наприклад, ну, на ділянці дороги, який, і коли екіпаж стоїть, то водії зменшують і потім набирають швидкість. На даний момент ми робимо надово статистику аварійності за 2018 рік. Ми будемо вже мати її, думаю, що завтра. Нові місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, як з потерпілими і без потерпілих. І будемо розглядати або збільшення, відповідно, в
той час, коли це трапляється, тобто в розрізі часу, в розрізі дня, ми будемо виставляти додаткові екіпажі, які будуть превентивно працювати на маяках. І це, я думаю, що буде зумовлювати хоча б знизити швидкість на даній ділянці дороги, якщо це є перший показник, це швидкість, порушення швидкості насамперед, перевищення. От. А також і виявлення водіїв алкогольного сп'яніння і інші порушення. А власне, про водіїв в стані алкогольного сп'яніння були збільшені штрафи. Скажіть, чи вони вплинули на кількість дорожньо-транспортних пригод в стані алкогольного сп'яніння? Ну, якщо брати в розрізі алкогольне сп'яніння, то в 2018 році, знову ж таки, порівнянні з 2017 роком, то поліцейські виявили більше водіїв в алкогольному сп'янінні. В 2017 році це було 874 десь приблизно, точно цифру не пам'ятаю, а цього року, 2018, це було 924. Тобто штрафи не аргумент? Тобто штрафи для водіїв, я так розумію, нічого немає. Якщо брати ДТП з потерпілим, їх було більше. Десь близько 200. Я вам дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Богданом Шевчуком, начальником управління патрульної поліції в Тернопільській області. Я дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль.